Всім привіт! Сьогодні у нас обнова в кардіошепталько, не додали квадроцикли, і ми швидко залітаємо сюди. Ага, я вже теж лечу. Та бляха, не говори якусь ерунду. Лечиш, не лечиш, не лечиш. Во! Перший, от який, він за 18 тисяч. Короче, кучу різних квадроциклів подобавляли. Я за 45 тисяч. У мене 73, як зараз купляю саме квадроцикл. Дай мені хоч нам якийсь менший. О, тут за якесь собиті якесь. Та я сама, щоб все не прокачено. А, то тут треба 50 раз по цей. Може, я куплю якийсь собі дорожчий квадроцикл. Ні, ліпше дай мені Пабло трохи, бо мені не вистачає. Ого, це що за Тесла-цикл? Він не продається. Він за 1 мільйон. А. Даш мені трохи бабла? До мене смахнув. Ладно. Скільки? Але потім, коли мені треба буде, то ти мені даш. Ага. Обязательно. Так. Дай мені хоч би до 60. 28К. Ну якраз. Чекай, де ти тут? Так, передати. Де передати бабу? Єтел Тем Голдмастел. Та я не знаю, я вже все тут забув. Бляха, ти страку свою не забув, бляха. Бо у тебе все по-англійськи. Все, передавай собі все бабу. Все? Да. Потім ти мене маєш виручити. Ні. Готово. Не. Передаю. Куда бабки получили? Все, 70 тисяч у мене. Бляха, а є за 90 тисяч Гаррі Поттер? Ти здурів? Нема. То я би купив за 90, бо мені якраз не вистачає 20 тисяч, та я би не збирав. Я поїхав, коротше. Піпароні, кліматоні. О, це така тупа штука. Де? Нічого. А ти санітайком? Тоді я поїхав до тебе. Трежер! Хантер! Я купив за 46 тисяч якусь ерунду. У мене теж 46. Та почекаю до тебе. Ніфіга собі у нас. Та почекаю, я до тебе хочу приїхати. Як для такої фігні, то це та швидко. Та почекаю, я до тебе хочу приїхати. О, ви проїхали 100 миль нарешті. Я це пройшов за далку цю. Арсен, ну як для такої ціни він дуже швидко ганяє. Бо тачки за таку ціну вони так повільно. Та можеш почекати. Та я тут їжджу собі біля. А ну його можеш прокачувати? Я просто шукаю, знаю, в якому ти місті, але дорого, тут така вся огромна карта. Да, можеш прокачувати. Та так собі. Ого, тут сильно завершені. Ого! А якщо поставити низьки, прикольно. Мене тепер знайти, якщо город тут так немає, стає один город, проїжджає такі години, всю карту години. Очень низько. Я куплю очень низько. Почекай. Все, я купив саму нижчу штуку. Почекай, для цього. Я пошукаю. Беру. Я купив гоночну шину на цю тачку. І дивись, що ще. Я ще купив пружину низьку. Бачиш? Ага. Саму низьку. А де тут гоночна шина? Оце от гоночна шишечка. І ще я купив собі його той. Пружину. Я тебе що? Скільки тобі дати на ту пружину? Зараз я подивлюся, скільки вона коштує. Може, а ні, пожертвувати. Вона коштує 2500 якраз хватає. 2500 передаю тобі. Давай. На. Я вже потратив, ну, хочу це спасити. То де твій тайком, я тебе вже не можу. І підвіску заниж, бо тим нижче, тим швидше ганяє. Коротше, їдь до мене, коротше. А де ти? Так, чекай, їдь до банку, я зараз. Я у банку. Їду банку. Та я у банку. Я до тебе. Почекай мене. А я до тебе. Ой, я бачу, хто там жене до мене. Містер Дебілоїд. Та я вже 30 кілометрів від тебе. Я ще річку важу. Я знаю. Я поплив. О, телепортируйся на гонки города. Почекай, ні. Так ближче буде. Гонки города, дивись, де біля мене отам.
Знаєш, а там вон кіло. Всього 535 метрів. Це ти на якійсь ерунді синій їдеш? Ні. Ой, бачу синій ерунду, я приїду. Я теж. Все, поміли охрабляти банк. Та блін! Давай тобі покажу, де мій тайп. Я спочатку ограблю банк. Почекай. Я не буду його ограбляти. Ну, ладно. Я вже знаю. Бо ограбляють лише лохи. Ні, я просто я вообще не покажу. Та куди ти їдеш? Я їду до свого тайкона. Мій тайкон біля бобуса, коротше. Я знаю, де ти бобус. Дивись, де бобус. Бач банк і бач мій тайкон. Звісно, бляха. Мені секунда і я в банку, блін. А що ти думав? Нічого, не. Все, економи супермаркет. Одразу до... Блін, можна? Еп. А, тут він економ, що так близенько. Конечно. А мій взагалі далеко, він взагалі не на цьому острові. Ти куди поїхав, дебілой? Ти дурак. Ти повний дебіл. Я знаю. А скільки ця ерунда дає бабла у милю? Я зараз подивлюсь. О, це другий клас, піпець, має давати більше бабла. О, скорість 222. Управляємось гарно. Я припередила. Ціна за кілометр 2000? О, це вже багато. Арсен, ціна за кілометр тут 2000, уявляєш? Коротше, їде мій тайкон. Почекай, я поставлю лише цей синій глобус сюди. Коротше, сідай в свій байк, зараз будемо їхати. Ні, давай ти сідай за руль, а я зараз цей, сяду до мене в байк за... У мене два одинакових Макларен. Ти просто поставив Макларен на дошку. Коротше, я поїхав... Почекай! Я ставлю якусь ерунду і все. Почекай, я сідаю до тебе. Поїхали. Спогнали. І тепер телепортуватися нажимай. Нажимай телепортуватися. Я не тупий, я буду їхати. Тупий походу. Ні. Тепер нам походу пробудеться. Як телепортуватись? Отак, нажимаєте тут настройки і телепорт. Ви приїхуй. Ти лох якийсь, повний лох. Та ви приїхуйте до мене. Хто проживає на дні океана? Пан Арсен Лох Хундра якась в жопі срака. Погна давай. Ну давай сідай. Та ти лох чи хто, бля? Ні. Поїхали тоді. А, я взагалі на ту сторону поїхав. Я знаю. Де твій тайкон? Де? В жопі. Отам от прямо. Блін. Та він так близько піпець до банка. І що в тебе за ерунда якась? Я взагалі, я взагалі, я як? Пока. Все, йди в жопу. Я поїхав в пустиню. Я твою ерунду гнав. Але ти зараз її телепортируєш до себе 100%. Все, пока. У мене є ця фігня. Ха-ха-ха-ха-ха. І ти в мене її не забрав. Ха-ха-ха. О, колесо фортуни, я до тебе. А ці гонки були ж уличними. Вони в іншому місці зараз. Я знаю, по картах. Я знаю. І зробилася якась срака. О. Даш 900 доларів. О, тут є цей. Ти даш 900 доларів. 900? Да. Що, бомжик чи що? Мені треба. Пожертвувати якомусь лоху 5 доларів. 900. Окей. Мені треба просто. 900, скажи. Ага. 899 тобі хватить. Да, сойдет. Ага. Купляю. Ти. Чим? Тим. Я пішов, що я заробляю бабки. Ти пішов заробляти бабки. Подивляю, ти здійснюю. А знаєш, яка максимальна скорість від водою?
Не подумай, що 49, та як от зараз у мене. А отака, дивись. 51 максимальна скорість під водою. Я зараз втонув. Ну що, я крутий, що роблю бабки? А що мені тепер робити? Я поїхав робляти бабки на гонках. Я поїхав, зараз стану мільйонером. Я поїхав на гонки. А я ні. Представляю собі, я в гонці. Я не можу тут заспавнити. Я, я провалився під карту. Їдь до мене в пустинні гонки. Дивись, які гонки. Ок. Я маю на гонки і зараз на ті гонки, на перші гонки, які є. Окей, я в пустині. Давай, до мене. Сідай в тачку. Утікай, зараза, ти всрата сісята. А, я ж тобі спав. Так, скільки колів вибирає? Вибирає чотири. Та буде більше бабків. Я злився. Я знаю. Бо у вас самі в страті тачки в світі. Та, ну я вас почав грати. Та де? Ти, ти вже граєш рік назад. Ну коли ще грав, але в мене... Ти знаєш, скільки я раз перезакачував цей кардіошен тайм? Ноль раз. 10 разів, уже 5 разів. Це 5. Перезакачував? Я щось не знаю, як це перезакачати кардіошен. Потім ще раз читав, 3 рази читав, скачував. До наупсі на го. Ага, самий в страти логіки. А я перший. А в смислі я другий? А в смислі я другий? Артисту. Ай, бляха! Я вилетів. Я теж. Але я вернувся. Я дебіл. Боу. Ці пустинні гонки не такі легкі, як я думав. Так що? Я тут ще десь не роблю. Боже, як їх важко грати. Це що за ігри? Та я теж вилетів. Ти що за фігня? Поїхав далі. А, тут треба ті кольця збирати, що розкидані. Артем, ліпше їдем на іншому. Хіна хупс. Мені, Артем, мені цього хупсу не подобається, хочу взяти іншого. О, я беру... Коротше, Артем... Я вже тут. Вибирай цю от гонку, Артем. Оцю от вибирай. Це крута гонка. Оце крута. Ну, тоді пока. Я пішов у гонку. Коротше, скільки відео і де мені я просто... Я сам буду грати голос. Цікаво. Де пише, я забув. А, от, 12 минут. Я буду просто собі бабки заробляти на розслаблення. Якщо що, ссылка на кардіошип тайкун в описі під цим відео. Грайте зі мною. Я граю в кардіошип тайкун дуже часто. Гляну дуже рідко. Ганна, він, коротше, вже болі, не знає, що я, що таке взагалі. Ну, коротше, він вже, бо він не бачить, коли я граю у кардіошип. Я бачу, я вже біля там сьогодні. Ні, ну зараз, да. Я сиділа біля там. Ну, і тут у мене колесика, диви, як прикольно. О, кстати, всі, бачу всі гонки. Якщо що, домовляйте мене в друзі у робоксі. Мій нік, зараз я покажу. Дивіться. Копять лох, лузер, во мій нік, я те голдмастер Артем. Вовін. Якщо що, можете вводити оцей нік, оцей. ЄТ-К4 Артем, це мій старий нік, коли в мене ще... Ти дебіл? Коли в мене ще цей... Який? ЄТ-К4 Артем? Це мій старий нік. Мені почулося К5. Сам кажеш К4, а кажеш почулося К5. К4, лох-лох. Ой, К5 лох-лох. А знаєш, що К5 лохло? Зараз. Заходимо в Roblox. І бачимо, що тут пише К5 лох є те. Артема, давай зараз пограємо круту ігру. Яку? РП. Байвівер П. Ти сказав Байвівер РП. Скачувай эту ігру по ссылке в описании. І ви получите бесплатний бонус от мене. Це так рекламують блогери ігри, в які вони грають. І скрутив себе, до речі, звук. Пішла грати іншу гру. Вона вже п'явшись під цим кардіошем, тому що зараз не
двоє грати РП. Апху. Погнав грати перевірення РП. А зараз після цього відео, коли я допишу його. Бо все, я пишу на листочку його, а не на ОБС студіо. Все, граємо. Точно в мене є хата отут. Я забув вам показати, що в мене є. Дивись, чик. Чикс. В смислі? Та в мене є хата. Я купив її був недавно. В смислі? Я йду жалуватись розробам цієї фігні. Після відео я пожалуюсь. Не бійтесь, якщо зараз накопчу на домі, жалуватись не буду. Даю відео до... Давайте 5 минут даю на то, щоб докопити 100 тисяч. Думаю, накопчу. Потім, коли накопчу 100 тисяч. Бо в мене був домик тут, але його сперли, походу, в обнові. Я не знаю, в себе провірте, чи у всіх є дома. Якщо нема, то йдіть жалуватись всі. І пишіть це в коменти. Я за вас теж пожалуюсь. І скажу, що у всіх якась фігня сталася. Хата, звісно, та за 100 тисяч це мало коштувала. Це за мільярдів. От це мій. Де мій друг? О, в мене 5 сердечків стався. Тут, до речі, круто ганяти. Я хочу 18 сердечків. А в мене було 24. А ти зараз такий? Бачу обнову на мою гру в Роблоксі. Ссилка зверху там було. Було на початку відео. Обнова дуже прикольна. Добавлено багато нових і прикольних штучок. Не скажу яких, бо вам потім не захочеться дивитись. Все, купляю хатку. Бляха, мені камера впала на ногу. Ау-ау-ау-ау-ау-ау-ау. Во мій домик, бач? Я можу ним управляти і змінити колір. Допустимо, хочу чорний. Бах, чорний. Хочу закрити. Закрив. І змініть, що? Антон. От такий у мене домик. Якщо що, яка там минута, яка там хвилина. І я бачу, що я йду записувати Байвіверпе. І зараз будемо грати там банк, це вже по скалочках.